Олексій Арестович, радник голови Офісу Президента, в нас сьогодні в гостях. Олексій, я вас вітаю. Я вітаю вас і всіх глядачів. Олексій, майже вже традиційне питання для всіх наших гостей. Де ви були 24-го числа, що ви робили і як дізнались про те, що війна почалась? Я знав, що вона почнеться заздалегідь. Я зібрав зброю і військову форму, домовився з 4 друзями, ми мали їхати в інкомат, йти в одну бригаду, я домовився вже, куди піду. І радісно потягав ручонки, не сподіваючись застрелити російський танк. Але не так сталося, як гадалося. Поки я їхав, мене зателефонував голова офісу і сказав, що ти потрібен в офісі, під'їжджай, поговоримо. А я ж, якщо пам'ятаєте, пішов з офісу напередодні він. І я приїхав там, визначили коло завдань, і тут спрацювала офіцерська жилка. Вона каже завжди, що ти маєш бути там, де ти найбільше від. І найбільш складні завдання, і комплексне треба вирішити. Я розумів, чудово, що навіть що майор Збройних сил це одне, а скажімо так, чиновник особих поручень при офісі під час війни це зовсім інше. І в тому числі допомогти багатьом людям. І я лише обрав. А друзі побігли в бригади, причому всі троє потрапили в різні. Отак не сталося. Ви вже коментували історію про те, що не могли сказати заздалегідь про те, що точно 24 лютого почнеться війна. І з одного боку, я, послухавши цю аргументацію, подумала, ну що так, правда, я не військова, але воно має право на життя. З іншого боку, чи не здається вам, що це, можливо, певний егоїзм, коли тільки обмежене коло людей знає про те, що буде така велика трагедія, і про те, що вони фактично позбавлені шансу поїхати. Тому що колапс, про який ви говорили на дорогах, ну він все одно виник. Навіть 24-го і 25-го ми це бачили. Справа в тому, що ті, хто знає, що буде війна, якраз і не можуть поїхати. В тому, як ви вірно помітили. Тобто я знав, що буде війна, але не збирався на війну. Питання полягає в тому, що ми в історії не знайдемо людство, не в старовинні, ні в новітні не знайдемо прикладів, коли керівництво чи військово-політичне розповідає своїм громадянам, що завтра буде війна. Навіть Ізраїль, який цінує своїх громадян донестями в силу історичної специфіки і може одну людину виманяти на тисячу терористів, яких 20 років ловили, все одно ніколи не повідомляв своїм громадянам про те, що буде завтра війна, хоча вони набагато більш зацікавлені, ніж Україна або інші країни. Чому? Тому що стратегічна глибина Ізраїля дуже маленька, там все залежить від швидкості того, як резерв прибуде. У них там є ЦАЛ-8, це повістка спеціальна, яка викликає резервісти, за 8 годин він має бути озброєний в складі підрозділів просуватися. Тому що вони об'являють лише за одною причиною. Не існує наразі державних механізмів і суспільних, які здатні впоратися з таким класом проблем. Тобто наслідки такого повідомлення во всіх без виключення державах вважаються більш гіршими, ніж неповідомлення. І це страшний вибір, який робить кожна держава, яка з цим стикається, тому що цей вибір схожий на вибір до англійського уряду під час Другої світової війни, коли вони викрали німецьку шифровальну машинку «Еніма», але не повідомляли про, наприклад, намір німців втопити пасажирське судно з великою кількістю пасажирів або розбомбити місто. Найкращим прикладом є місто Ковентрі, які вони допустили бомбардування, там загинуло дуже багато людей. Вони про це знали, але щоб не викрити те, що вони знали, вони не повідомляли. І потім люди зрозуміли, я сподіваюся, зрозуміють і наше військово-політичне керівництво, тому що практично всі народні депутати про це знали. Наприклад, це ж не лише знав офіс або одна політична сила. Знали всі. І опозиція, і так далі, і так далі. Офіційно ви їм повідомили, ви маєте на увазі? Усі ж є ж друзі там в службах, всі про це все знали. Але ж і опозиційні депутати нікому нічого не повідомили, не вийшли з трибуни, не сказали чому. Тому що вони розуміють, як дорослі люди, що наслідки були непередбачені. Ну, це цікаво, тому що я питала народних депутатів, мені достеменно відомо, що 23 лютого народним депутатам під час того, коли вони якраз ввечері засідали у Верховній Раді, їм справді проводили інструктаж зі словами, що завтра почнеться війна. Це ніхто не підтверджує, я не знаю, ну хай люди розсудять, це таке. Але коли ви згадуєте приклад Великобританії чи Англії під час Другої світової війни, ви наводите приклади, коли пожертвували малим заради великого. Да? Тобто
тобто не могли одразу німцям спалити, що вони розшифрували їхні кодування і можуть читати їхні повідомлення. Це велике, заради чого ми пожертвували таємницю початку війни, воно ще попереду, або ви вже зараз можете сказати, чим ми в цій ситуації виграли? Дивіться, от коли я про це кажу, і коли я казав про це в інтерв'ю Іванову, це ж не офіційна позиція. Це треба дуже чітко розуміти. Це я пояснюю, як Олексій Арестович, і громадян, як я сам, от з вами, ми безкрізь відомі, з нашими глядачами. Дивіться, це міркування. Я думаю, що влади будуть, можливо, буде офіційних представників, буде якісь інші міркування, тому що вони знають те, можуть знати, чого я не знаю. Але і пан Даніло про це вже казав. Я просто розмірковую як військовий, людина, яка знає військову історію, непогано, як мені здається. Можу сказати, що от уявимо собі. По-перше, росіяни багато разів переносили дату вторгнення. Тобто ж перша була ступінь готовності 26 грудня. Вони мали бути готові. Вони і починати якраз на Різдво, на новорічні свята, щоб Захід не встиг офіційно відреагувати. Це був такий план. Другий, ми були розслаблені. Друге, коли ніхто не очікує. Друге, вони не впоралися, вони перенесли на, по-моєму, наскільки я зараз не пам'ятаю, по-моєму, на 16 січня. Також не встигли, тому що новорічні свята, які завжди два тижні йдуть в православних країнах, вони також не сприяли готовності. Потім 24 січня або 28 січня не встигають. Потім вже були встигли, але почалася Олімпіада, і вони не хотіли підкладати своїм китайцям, тому що це було для них чревато. Потім вони ставлять на 22 дату закінчення Олімпіади, але потім переносять на 24. Ось так було. Уявимо собі, що ми оголошуємо, що 24 або 22 буде війна. От яка типова реакція буде яка? Така ж реакція була, як була, коли наші катера стріляли в Керченській протоці, і президента Порошенка звинуватили, що він спеціально узурпує владу для того, щоб не проводити парламентські вибори, ввести воєнний стан там і так далі. Так далі. Те саме сказали половина народу. Що ви, гади, спеціально узурпуєте, хочете ввести воєнний стан і прикінчити демократію в Україні. Тобто різко була подорвана довіра політичному керівництву. Інша половина або якась частина населення повірила б, прийшла би в рух. І почала би рух зі сходу України на захід України. Масований рух, такий, як ми бачимо. Десятки тисяч або сотні тисяч людей, сім'ї покидали все і поїхали. А далі дивимося, що б я зробив, якщо б я керував російською армією. Я б побачив цей весь хаос і затримав би напад на тиждень-два, краще на два. Ми маємо 5 мільйонів людей, які приїхали зі сходу на захід, і які кажуть керівництво, а де ж війна? От ми викликали резервістів, вони, хоча їх викликали насправді, ми їх розгромили, хоча їх розгортали, то масовано. Ми всі отримали повістки, приїхали, сидять в лагерях з автоматами і телефонують родинам, які не знають, як впоратися на Західній Україні, а Європа ще б нікого нікуди не пускала. Європу не було б можливості поїхати, вони просто війни нема, вони б не пускали так, як вони пускали після початку. Шалена соціальна криза, потім вона поступово переростає в економічну кризу, тому що люди не працюють, люди побігли, дурдом, розрив всіх економічних зв'язків і так далі. А війна все ще не починається. Росіян же ж, як у агресора ініціативи, вони можуть обрати дату, день, вони могли затримати це все. За два тижні довіра до влади була подірвана повністю. Сказали б, що довбані клоуни, вам ні в чому не можна вірити, і навіть в таких питаннях. І коли довіра впала до нуля, росіяни почали кампанію. Забиті дороги, довіра до влади нульова, ніхто нікому не вірить, озлоблений народ, розірвані економічні зв'язки, падіння всіх графіків від психологічного, масового до економічного. Ідеальна ситуація для росіян. Оце ціна повідомлення, можлива ціна повідомлення заздалегідь про те, що буде. Ну так, фактично ми час вже не зможемо змінити, ми просто аналізуємо, да, якісь шматки історії, які вже пережиті. Те, що обов'язково скажуть із часом, тому що зараз все ж таки в Україні діє і серед політиків, і серед медіа узгодженість однієї позиції. Ми не говоримо про політичні рішення, ми всі за країну. Але з часом все одно згадають ключове. Це те, що коли говорили про те, що треба і будувати дороги, і будувати армію, то все ж таки більше приділялося уваги дорогам. Вони ключовими, вони важливими для нашої економіки. Це все ясно. Але на сьогоднішній день велике навантаження на волонтерах, на збору грошей. От як ми зараз пропонуємо, вкотре звернути увагу нашим глядачам на QR-код і
перекинути ці гроші. В принципі, в держави вони були не такі великі, як нам зараз дають, наприклад, західні партнери, не такі колосальні, але були. Ми будували дороги. Як ви вважаєте, чи оці пріоритети, вони теж після війни не стануть важливими? Чи не будуть питати українці, чому ми не вкладалися в Збройні Сили України так, як це було б необхідно? Тим паче, що ви одна із тих представників, один із тих представників влади, який попереджав, що війна точно буде і вона неминуча. Да? Тобто це не було щось зненацька, що на нас впало. Ми не знали дату, але знали, що війна буде. Дивіться, значить, перше, тут є декілька питань. Перше, це те, що декілька відповідей на це питання. Перше, це те, що громадяни України мають право питати про все, що завгодно, кого завгодно, насамперед владу. Тому що люди загинули, величезна війна, купа горя, багато промахів і помилок, які ще розбирати. А їм народ має отримати відповіді. Я перше за це можу навести приклад Ізраїля, коли після кожної війни там створюється комісія величезна, яка досліджує те, що було. То, що було. Я, наприклад, за створення такої комісії. І з'ясування всіх, це може бути незалежна парламентська комісія, або судова, як любить в Ізраїлі, або мікс представників, в тому числі міжнародних представників, може бути там комісія народних депутатів, представників всіх влади, які з'ясують, які рішення приймалися до війни, під час війни, після війни, по закінченню війни там, і так далі, і видадуть свій вердикт. Можливо, він буде неліцеприятний по багатьох питаннях. Можливо. Друге. Щодо будівництва, що багато грошей на дороги – це розповсюджений міф, насправді. Кимось недобросовісно закинути в колективну підсвідомо, тому що суспільну думку. Тому що бюджет на Збройні Сили збільшувався всі часи правління президента Зеленського. І в 2021 році він був рекордом, як і наступний, до речі. Бюджет на оборону як такий. На дороги, дійсно, викидали багато, але ж можна подивитися і на це, і з іншого боку, що те, що інфраструктура будувалася, і багато людей це ухвалювало, і зрештою, дійсно, удобні їздити, це, по-перше, також військове питання, тому що по цих дорогах перекидається збройна техніка Збройних сил України. І ще треба, щоб ця комісія порахувала. По цих магістральних дорогах ми більш швидше робимо маневр зі сходу на захід, з півдня на північ, ніж по тих дорогах, які були до війни. А по-друге, гарно збудовані дороги показують громадянам, що це країна, за яку варто воювати. Тут щось будується, є майбутнє якесь і так далі, і так далі. Можна ж так подивитися на це питання. Тому вирішується це так. Я думаю, що щоб ми не тонули в міфології, це треба створити комісію після війни, яка дослідить всі питання, в тому числі найбільш болючі. Чому так легко впав під? Чому одразу вийшли на Херсон, на Мелітополь? Майже. Чому росіяни там одразу вийшли на оперативний простор? Чи дійсно розміновували перешиї кримські? Чи була зрада, чи не було? І багато-багато інших питань, в тому числі питання фінансування різних ділок, зокрема, оборони. Що стосується просто фінансування, це також не так дуже просто все. Чому? Тому що виробництво зброї є певні цикли, і ці цикли, хоч всі гроші туди віддай, воно не спрацює швидко, розумієте, да? І такі ракетні, наприклад, такі речі, як Вільха, Нептун і так далі, це роки. Навіть не 2 роки, не 3, а роки, 5-7 років на виробництво поставником зброї і так далі, так далі. Тобто це складне питання. Багато в чому прості люди, які все життя цим не займалися, вони навіть не зможуть зрозумітися і на цьому мають фахівці винести свій вердикт. Я за те, щоб все було досліджено спочатку до кінця, наскільки це дозволяє державна таємниця, але комісії можуть бути надані права і щодо державної таємниці, вони винесли вердикт. Хто був молодець, а хто винен. От я за створення такої комісії. Давайте перейдемо тоді до українських регіонів, тому що зараз вони вогні і палають, і велика купа і новин з'являється. Зокрема, днями велика перемога Служби безпеки України, зловлений зрадник і представник п'ятої колони Віктор Медведчук. Багато говорили про те, чи можна його обміняти, і от з'явилося його відеозвернення, де він говорить про те, що він не проти, аби його обміняли на оборонців Маріуполя і на цивільне населення. По-перше,
я скажу так, суто свою точку зору, що він не вартує і всіх їхніх життів, які там загорять. Тобто я б сказала, що так замала ціна, але тим не менше. Ми розуміємо, що він носій важливої інформації. В нього вливали кошти для того, аби він всередині інформаційно будував руський мір в Україні і так далі. Наскільки ймовірно, що справді, якщо Путін дасть згоду, Зеленський буде не проти, чи справді ви вірите в те, що от такий обмін наших оборонців і цивільне населення на Медведчука, що це здійсниться? Ну, тут величезне питання його обмінного потенціалу, скажімо так. Наскільки він потрібен Путіну, чи згодом він Путін обміняти всіх захисників Маріуполя і полонених, і живих нині навіть на свого одного кума Медведчука. Чи як це буде сприйнято в самій Росії, як це буде сприйнято Путін. Але такі консультації, я впевнений. Я не знаю, але впевнений, що вони тривають. Інакше б не було запису його звернення. Це може бути частиною забезпечення такого обміну. Що стосується інформації? Чи обміняємо Медведчука раніше, ніж він встигне дати інформацію? По-перше, я так не думаю. По-друге, треба розуміти, що окрім Медведчука затримали дуже багато з його безпосереднього оточення. І усім то точно втрачати нема чого, і вони думаю, що розповідають дуже-дуже багато конкретів. Дуже багато. Захисники Маріуполя, я думаю, що ви бачите, да, ледь не кожного дня. Зараз вже морські піхотинці, вони написали своє звернення. Вони постійно кажуть про деблокаду. І з одного боку, як диванний воїн, і як цивільний, яких я чую, всі кажуть, да, давайте там підемо на Маріуполь. З іншого боку, я послухала пояснення військових, чому це неможливо. Але навіть неможливо, навіть через створення комісій, про яких ви говорите, чи не стане Маріуполь... Я навіть не знаю, як це правильно назвати, можливо, там вироком для влади, да? Тому що ми ж міряємо не процесом і не об'єктивними причинами, ми міряємо тим, що люди, які зараз жертвують своїм життям, ми їм не допомагаємо. Чи є сьогодні усвідомлення в офісі президента, що питання порятунку Маріуполя – це одне із ключових? І інколи для багатьох вони кажуть таку фразу, що будь-якою ціною. Да, можна сказати так, це ж не ціною ваших особистих життів, але українці говорять про те, наскільки важливо прям визволити азовців і цивільне населення. На що готовий піти Офіс Президента? Перше, значить, не треба думати, що ця проблема обходить Офіс Президента, і ми там сидимо в бункері або на сіяючі небожителі, поки десь гинуть наші захисники. У мене в Маріуполі зараз один з найкращих друзів військових, з яким я багато пройшов років. Починав лейтенантом, ще він там зараз старший офіцер. Друге, у мене там хресник зі зброєю в руках, якому 19 років, і він весь цей час в Маріуполі, я не знаю, що з ним буде. І мене кожного дня доводиться спілкуватися із ним, з його батьками. А уявіть собі, що він загинув, а він пішов до війська, взявши приклад з нами. І мене доведеться мені особисто їхати до батьків і пояснювати, чому 19-річний хлопець загинув, взявши з мене приклад. І де був я під цей час? І таких прикладів в офісі дуже багато. У нас там багато військових, у нас багато людей, які мають там друзів зараз, прямо зараз в Маріуполі, і родичів багато хто має. Ми така сама частина народу, як і всі. Тобто не варто думати, що ми огороджені від цієї біди, нас особисто це не торкнулося. Торкнулося ще як і торкається. Я кожного дня розмовляю з цими, хто в Маріуполі зараз, ну хоча б з похресником. Друге, ми переживаємо так само, як всі. Я виходив до батьків, які, до речі, приїжджали, підходили під офіс вже і вимагали врятувати родичі. Тобто ми не ховаємося. Я вийшов до них, розповів, що до чого. Сказати, що вони були дуже раді мене бачити, ні. Але коли з'ясувалися деякі подробиці, вони зрозуміли, що ми так само переживаємо, як вони. Для нас це така сама проблема. Друге, стосується військової точки зору і любові ціною. Можна заплатити любу ціну, і є військові, які готові заплатити. Більш того, є військові, які вже заплатили цю ціну. Якщо ми пам'ятаємо, то воно вже просочилося відкрити джерела. Давно можна казати, що центральне командування постачало в Маріуполь зброю, боєприпаси і спецзасоби, скажімо так. Ну, там апаратуру мається на увазі, решта радіостанції, шляхом, ну, протилітним шляхом, і забирала поранених звідти. Поки не збили наших хлопців, і більша частина з яких загинула, частина потрапила в полон, маршрут став відомий, і це неможливо стало робити. А уявіть собі, що має відчувати вертоліт, бо військовий, який сідає практично на вірну смерть. Польот в Маріуполь – це практично вірна смерть. Але ж літали.
Більш того, я вам скажу зараз, це також просочилося відкрите джерела, я підробиць казати не буду, але іноземці дали це, багато хто бачив, я можу сказати, навіть зараз певна пряма допомога надається. Крім того, надається, Маріуполь підтримують вогнем. Крім того, надається дотична допомога. Що таке дотична допомога? Ну, от, наприклад, пам'ятаємо, да, притопили в Бердянську великий десантний корабель зі зброєю, технікою, особовим складом і так далі. Після чого постачання Маріуполя, а це ж постачання було маріупольського угруповання противника. Тобто морське постачання найбільш ефективне, за ним іде залізничне. Так от залізничне зруйнували наш спецназ. Зруйнував, який з Крима йде на Мілітополь, це було постачання маріупольського угруповання. А друге, потім втопили цей корабель. І там зараз дуже невеличкими партіями, які принципове значення не мають, намагаються обережно вночі перекидати вже ніяких величезних кораблів і так далі, і так далі. Того наші війська почали певні дії в напрямку Мілітополя ще 3 тижні тому. А це змусило частину сил, які готувалися проти Маріуполя, перекидатися на російських, на те, щоб зробити те, що військова наміці називається військове мистецтво, відсічний фланг. Тобто відсікаючи фланг, тобто, щоб наші війська не пройшли, не перерізали шляхи їх постачання, вони мали частину сил перекинути на стримування цих військ. І, до речі, це теж, ще одна з причин, тому що наступ на південному фасі, тобто на оточення величезне, на так звану другу фазу війни на Сході, почався лише позавчора. І йде дуже-дуже повільно, саме тому, що ми випереджаємо події. І є багато інших шляхів, про які не можна казати, яким надається дотична допомога чи суто військовим групам. Звісно, що це поки не деблокує місце. Але Збройні Сили роблять те, що можуть. Тепер питання, чи можна розблокувати військовим шляхом? Я хочу нагадати, що російська армія наступає, в тому числі в Запорізькій області. Найближчі війська знаходяться в Запорізькій області, якщо не вважати зону ООС, на якій самі там на півоточенні б'ються, їм точно не до блокади Маріуполя, вони ведуть бойові дії з переважаючим противником. І до того ж переважаючий противник наступає на Запоріжжя, в напрямку Запоріжжя, хоча я дуже далеко від нього, гуляй поле, скажімо. Тобто нашим військам потрібно вирішити, щоб деблокувати Маріуполь, наступне завдання – зупинити переважаючого ворога. Зупинити, розгорміть його. Щоб він не зміг продовжувати наступ. Це само по собі величезне завдання. І як чого воно вартує, ми бачили під Києвом, Чернігом і Сумом. Таке саме було вирішене завдання. Потім – пробити його оборону. Для цього потрібно, тобто самим перейти в наступ, накопичити величезні резерви, пробити оборону, там має бути 1-3, а краще до 6, де їх взяти невідомо. Потім розсунути фланги, щоб не могли бити по лісках, які проходять. Це ще третій етап Криму. Пройти 120 кілометрів по степу під ударами російської авіації з Криму і з Ростовської області, і спробами російських військ зупинити колону, перерізати ударами авіації, артилерії. І так далі, з дуже невеликим плечом підльоту, тому що з Ростовської області, з Криму, там 10 хвилин літіти російський раз, розгрузився і знову прилітає. Тобто, а потім дойти і пробити 2 кільця блокади Маріуполя, зовнішньої, внутрішньої, тому що Маріуполь заблокований по всій правилам військової науці. Ну, навіть не військова людина, бачачи ці 6 етапів операції, як ви думаєте, які шанси? Я ж вам чесно сказала, да, що я диванний воїн. Я все розумію, що ви говорите. До наших громадян, щоб вони порозмислили, тому що ствердження не примушує людину думати. Питання примушує. Я так питання буду задавати. А тепер політичний аспект. Що робить президент? Я з президентом знаходжусь в сусідніх кімнатах. Я бачу, що він робить. Можу вам сказати, що він десь, коли вдарили по Маріуполю в Кородому, це був психологічний злам, незважаючи на величезну кількість іншої інформації, потреб, які тоді ж Київ штурмували, якщо ми пам'ятаємо. Йому запропонували, під офісом була стрілянина 4 рази. Постійно вели сильні групи, заміновані машини. Це ж мало хто знає, що коїться в урядовому кварталі. А то, що кожного дня розтяжки там знаходяться, це таке. Про це ще ніхто не говорив, але я перший, хто вам про це кажу. І багато інших небезпек. Незважаючи на це все і так далі, президент сказав, це Маріуполь для мене тепер тема номер 1. Він почав спілкуватися з головами церков. Командир бригади звертався до Папи Римського. Почали його з світових церков. Потім з лідерами міжнародних гуманітарних організацій, лідерами провідних країн світу. Всі думають, а чого Макрон так часто дзвонить Путіну, телефонує? Це вважається навіть мемом, шуткою, жартом. Але насправді Макрон телефонував із Маріуполя, наскільки відомо,
дуже-дуже багато разів. Більш того, церква, яка дуже близька до російської православної церкви, скажімо так, Московського патріархату, виділила священників, які не останні ієрархічні персони. Вони сіли в автобуси, поїхали звільняти деблокувати Маріуполь в цивільному сенсі, в гуманітарному цього слова. Росіяни їх зупинили танковими пострілами перед колоною, сказали сидіть, не дергатися і так далі. Не заподіяли навіть ці. Звісно, якщо ви пам'ятаєте, гуманітарний коридор запрацював, а Маріуполь вперше відкрили для тих громадян, які самі можуть виїхати своїми автівками, не дали їхати в гуманітарному конвою лише на п'яту-шосту добу після початку роботи всіх інших гуманітарних конвою. Вже з Бучі вивозили, а Маріуполь не давали. Маріуполь для росіян – це принципове місце. Вони так само зробили в Сирії з Алеппо, вони знесли дані. Велику історію, збагається з складною культурою, з багатьма народами, які населяли Алеппо. Показово для того, щоб сказати всім наступним містам, що хочете, як в Алеппо. Ось те саме вони роблять зараз в Маріуполі. І війна – двосторонній процес. Коли родичі або небайдужі громадяни, які дуже чудово розуміють, жодна людина не може бути, скажімо так, байдужою до того, що знаходиться в Маріуполі і до перспективи того, що може статися в Маріуполі. Коли вони кажуть «зробіть все можливе і невозможне», то треба пам'ятати при всьому жесті того, що відбувається, що війна – це двосторонній процес. Все світове співтовариство, не лише Офіс Президента, який там не лежить на боку і не думає, ну що, може допомогти Маріуполі, може не допомагати? Ні. Які має там родичів і друзів, і все світове співтовариство, не лише політики, гуманітарна організація, церкви, робить все, щоб Маріуполь деблокувати. І кількість пропозицій щодо блокади Маріуполя, ви можете тільки собі уявити, а я можу назвати ті, що прозвучали офіційно. Наприклад, Туреччина запропонувала свій корабель до порту Маріуполя і забрати звідти поранених і цивільних. Відмова. Хоча росіяни не хочуть сваритися з Туреччиною, вони дуже залежать від Туреччини. Більш того, в Маріуполі було, наскільки я пам'ятаю, 156 китайських студентів, 300, майже 250 турецьких. Росіяни не дали їх вивезти, хоча, принаймні спочатку, їх в кінці другого тижня евакуації лише тільки вивели, хоча ані з Китаєм, ані з Туреччиною росіянам ссоритися не зручно. Вони вперлися, це дуже принципове для них питання. На них їх благають, на них давлять. Лідери дуже серйозних країн світу, від яких Росія прямо залежить. Дотично, прямо, як хочете, як завгодно, представники церков вищої ієрархії. Тим не менше, вони не здаються. Тобто Офіс не один. Весь світ благає допомогти, про допомогу або надання коридору Маріуполя. До речі, 150 тисяч осіб дало змогу вивезти з Маріуполя, хоча 100 тисяч залишається. Але щодо захисників Маріуполя, вони вперлися дуже-дуже принципово. Що їм тільки не пропонували в рамках можливого і неможливого також. Тому це складна проблема і треба розуміти, що ворог хоче добити Маріуполя. Це була установка, показово розправитися, зламати нас психологічно. І ось тут виникає питання. Маріуполь може стати, вже велика трагедія може стати ще більшою трагедією. А чи зламає нас ця трагедія? Чи почнемо ми звинувачувати один одного, принаймні, поки війна не скінчилася? Ціль, про яку наш ворог мріє, посварити нас між собою. А якщо ми посваримося, Маріуполь може стати не єдиним містом, яке буде мати таку долю. Тому я думаю, що до кінця війни варто триматися разом, не звинувачувати одного, тому після війни будемо розбиратися. Я однозначно з вами погоджуюся, і я впевнена, що на сьогоднішній день жодна політична сила чи жоден телеканал він не буде критикувати або владу, або на сьогоднішній день всі симпатизують головнокомандуючому генералу Залужному. Але історія в іншому. Мені здається, ми зараз отримали так багато символів перемоги, починаючи з останнього, це знищений крейсер «Москва». Ми дещо втішені, наскільки це можливо, що військо відійшло від Київщини і так далі. І на сьогоднішній день Маріуполь справді він став надзвичайним символом. І зараз ми не знаємо символом, чого він буде. Нашої перемоги і незламного духу нашого війська і українців, які там лишаються. Або моменту, коли... ви уявляєте собі момент, що ми кажемо в ефірі про те, що Маріуполь пав. Хто це буде робити? Як це можливо собі уявити? Сьогодні, мені здається, всі наші думки і почуття, вони тільки з Маріуполем. Саме тому вас так багато про нього розпитують, саме тому ми так багато про нього говоримо. Там вже не люди, там вже легенди і титани. І дуже хочеться їм якось допомогти. Пам'ятайте, що я перша особа
влада, яка взагалі заговорила про Маріуполь і взяла на себе сміливість сказати, що Маріуполь деблокувати військовим шляхом неможливо. Ви думаєте, я не розумію наслідки? Дуже багато людей зараз хоче зробити мене символом, символом падіння Маріуполя, щоб всі стріли прилетіли особисто в мене. Тому що якщо ти виходиш на трибуну і заявляєш, це не лише квіти і ті саме поклонники. Це і все всі ті негаразди полетять в тебе як мішень, які трапиться, і я чудово знав, що вони трапляться. Більше вам скажу, коли я вийшов на трибуну офісу президента з першим звітом, я думав, що буде набагато гірше. Я чекав, що таких подій, як Маріуполя, буде штучки 4. Для мене це було зрозуміло, що це буде Харків. Для мене це було зрозуміло, що це буде Суми, Чернігів. Я думав, що вони не встоять, як військові, за розрахунком сил та засобів. Я розумів, що ми втрачаємо це 4 міста. Втрачаємо. На хай в Харків у мене дуже багато родичів, просто близьких, які не виїхали, воюють, допомагають. В Чернігові багато друзів, в Сумах лише нікого немає. Але вже з'явилися друзі. Так от я чудово знав, що в мене все полетить. Я все це буду озвучувати. І не просто во владу політити, в мене, як людина, яка про це заговорила. І досі відповідає, я одна з небагатьох осіб, які взагалі комунікують тему Маріуполя. Розумієте, да? І питання в тому, що чи готові ми? Ми готові. Президент сказав про це вчора, він позавчора присвятив спеціальне вечірне звернення від цілком проблеми Маріуполя, і він сказав, політична позиція. Президент це ж не стільки роз'яснює, скільки заявляє політичні позиції. Якщо паде Маріуполь, росіяни не випустять до бійців, Україна виходить з перемовного процесу. А з росіянами? А в перемовинах росіян більше, ніж ми потребують. Особливо після зміни ставлення західних країн щодо об'ємів і термінів постачання військової допомоги. Тому що росіянам нема звідки брати військову допомогу. Вони таскають ракети до РСЗО з Ірану. Підсанкційні країни дуже складними шляхами. І тащать сюди старі БТР 60-х років і артилерійські системи 60-50-х років, тому що у них просто немає зброї. А нам озброєння, хоча не зовсім тими темпами і не в тій номенклатурі, але надходять і ще буде надходити. Тобто ми маємо стратегічну перевагу. Так от я був впевнений, ще раз додам, особисто був впевнений в перемозі нашої країни, навіть якщо ми 4 Маріуполя. Тому що росіяни стратегічно не могли нас поглинути, і я вважав, що ціна буде набагато більш страшною. Те, що ми маємо один Маріуполь, це чудо, тому що як би ми не сміялися над росіянами, це країна, яка 20 років готувалася до війни з нами, створила 10 армій, з яких 2 ударні, 2 танкові, які спеціально заточені для війни були не лише з Україною, але ж з НАТО. Це величезний, потужний ворог, якісний, кількісний переважаючий українців, які нас ненавидять і хоче нас стерти з лиця землі, щоб нас просто не існувало. І я можу сказати, що це поєдинок Давіда і Голіафа. І те, що Давід вправно б'ється вже в котрий раз в світовій історії, це просто пряме чудо. Воно, звісно, збудовано на професіоналізмі Збройних сил, на здатності народу до самоорганізації, на сміливості наших таких людей, як в Маріуполі і в інших містах, які б'ються. Але треба зрозуміти те, що у нас один Маріуполь – це величезне везіння. Ну, як везіння, ми його власними руками, але з Божою допомогою добуваємо, з допомогою союзників. Це могло бути набагато гірше. І зараз, коли ми проговорюємо сценарій можливого падіння Маріуполя, а там дуже складна обстановка, трагічна обстановка, я б сказав. Ми всі бачимо цю дівчинку Алінку, яка сидить там під ударами трьохтонних російських бомб зі стратегічних бомбардувальників. Треба розуміти, що колективний тиск Сполучених Штатів, Великої Британії, Євросоюзу, всіх церков, міжнародних організацій поки не дозволяє допомогти Маріуполю поліїхати дипломатичним шляхом. Єдине, що ми змогли евакувати багато кількість людей. Військовим робимо, що можемо, але я, по-моєму, вже зміг пояснити, не лише я, військовий пояснюють, я знаю приватні бесіди журналістів, чому це не вирішує, не, завдання, яке не можна вирішити військовим шляхом. Пане Олексій, тоді, дозвольте, я поєднаю попереднє питання із питанням Маріуполя. Ви сказали, коли ми з вами говорили про те, чому суспільство не сказало, що війна почнеться 24 лютого, ви кажете, що знали, готувалися, але не могли сказати суспільство. А зараз ви говорите про те, що ви думали, що Маріуполів буде більше. Як, якщо ти знаєш, то не робиш превентивні якісь дії? Якщо всі малювали мапи, як вони будуть заходити, які будуть окуповувати наші території? Чи можливо було, чи нам сил не вистачало і техніки, і зброї для того, аби стримати їх за всіма напрямками? Якщо ви пам'ятаєте, ми просили зброю і санкцію в Заходу ще з жовтня починаючи.
3 грудня було спеціальне звернення міністра оборони Олексія Резнікова: дайте нам зброю, введіть санкції превентивно для того, щоб не було. Тому що за всіми військовими розрахунками влада чудово розуміла, і військові розуміли чудово. Я ж з ним всім спілкувався ще до того, як пішов з офісу. Чудово знав, що які були розрахунки, ми знали, що буде набагато гірше. І це була ціна. Я про цю ціну казав в 2019 році в відомому відео, пам'ятаєте? Що я казав, що буде вторгнення, буде повітряний десант, буде росіяни будуть нас просаджувати повністю інфраструктурно, соціально, людські, економічно, щоб ми були не цікаві заходу, щоб нас не хотіли не лише НАТО прийняти, а взагалі мати з нами справу як з випаленою територією. Це от дуже важко прийняти, тим більше, коли перебіг кампанії для нас вдалий зараз. Насправді вдалий, ми стратегічну поразку, вернее, поразку нанесли Російській Федерації, перемогу вже отримали. Зараз хочеться казати, ну як же ж так, а як же ж Маріуполі, або там інше, там, або втрата півдня, Херсон і так далі. Але за всіми розрахунками, і нашими, і західними, все було б мало бути набагато, набагато гірше, і з цим нічого неможливо було зробити. Єдиний вихід, якщо б Захід дав таку величезну кількість зброї попередньої, ми встигли її освоїти, тоді да, тоді з'явився шанс, але ж не дав. Чому не дав, це окреме питання, але я можу навести Талірана, який колись сказав, що це гірше, ніж злочин, це помилка. Це не був злочин з боку Заходу, це була величезна стратегічна помилка, яку він неодноразово робив і ще буде багато разів робити, тому що і політика, і війна – це дуже-дуже складно. Я не хочу нікого звинувачити, я констатую, що це була величезна помилка. Але, якщо ви пам'ятаєте, посольства виїжджали з Києва не просто так. Вони серйозно розраховували, що ми втримаємося лише 72 години. Серйозно, це були реальні розрахунки, на яких вони будували свою державну політику і наддержавну на рівні воєнно-політичних блоків типу НАТО. Дійсно, вони так будували, вони всерйоз розраховували. Ніхто нам не хотів давати нам важку зброю, тому що вважали, що ми із нею не утримуємося. Нам давали як афганським маджахедам, щоб ми могли підтримувати партизанську війну після того, як росіяни блискуче протягом п'яти днів захоплять все по Львів, або принаймні повинницю. Ніхто нам нічого не давав. Ми вважали. Українське військово-політичне керівництво вважало, що ми протримаємося, але за розрахунком сил та засобів ми вважали, що будемо, що буде ну, гірше, що напевно захоплять Суми, Харків, Чернігів і ну, Херсон, зрозуміло було, можливо, Запоріжжя і так далі. Тобто лівобережжя вважали, що буде захоплено, тому що за розрахунком це або принаймні майже захоплено за дуже-дуже високу ціну. Якщо ви розрахунки особового, то як колись мені дозволять це сказати, я назову розрахунки втрат особового складу, які були розраховані, і економічних втрат, ну так вони мали бути разів в 20 більше, ніж зараз. Це офіційний розрахунок, це війна. Людям дуже важко це сприйняти, особливо, коли війна пішла за гарним сценарієм, тьфу-тьфу-тьфу, навіть не за середнім, а за найкращим, завдяки мужності українського народу, професіоналізму Збройних сил і так далі. Я владу навіть політично зараз не хочу упомінати, пусть буде армія і народ. Тому ну, це, скажімо так, все мало б бути набагато, набагато гірше. Це, звісно, не виправдання для Маріуполя, для Херсона зараз і так далі, але це пояснення. Єдиний оптиміст, який був серед моєго оточення в владі, це був я. Якщо ви пам'ятаєте мої довоєнні репортажі, то я казав, що ми розгромимо, що Росія отримає тут справжню військову поразку, не за очками, не за думкою окремих експертів, а справжній розгром на полі бою, от такий, як вони мають зараз, справжній, що ми зіб'ємо їм всю авіацію, що російська армія буде небоєздатна і нічого вони не захоплять, але я не є людиною, яка приймає відповідальне рішення до війни і під час війни. Я людина, яка має обмежену здатність впливати на деякі рішення в оборонній сфері. Впливати. Тобто я людина, яка вплив здійснює на рішення, але не приймає їх. Тому, розумієте, ну, це все, що я можу сказати по темі наразі. Ми зараз готуємося до, власне, з ваших слів, до однієї з найбільших битв. Це буде битва за схід України. Сьогодні пан Гайда, який очолює військово-цивільну адміністрацію Луганської області, каже, що нібито вже да, вона стартує. Він бачить це по обстрілам, він бачить це по діям військових. Наскільки ймовірно, якщо росіяни перекидають туди всю свою міць, армію, зброю і так далі, що ви тут прогнозуєте? Наскільки високий шанс того, що будуть захоплені території Донбасу в тих кордонах, які собі малюють у самопроголошених республіках та у Кремлі? Або навпаки, наскільки ймовірна ситуація, коли ЗСУ заходять в Донецьк і Луганськ, там підіймається прапор України
І ці території повертаються до нас, тому що мені здається, що вже все, вже ну, час для перемовин, особливо в частині самопроголошених ЛДНР, закінчився 24 лютого. Тепер ми мусимо тільки повертати наші території, і більше альтернативи не має бути. Дивіться, значить, ви назвали два сценарії. Один найкращий, інший найгірший. А піде десь посередині, як завжди. Тобто, по-перше, операція – це друга фаза, про яку багато казали, вже йде. На північному фасі вона йде 11-ту добу, там, де Ізюм, і там, де Попасна, Рубіжна і Сєвєродонецьк, тобто залишки Луганської області під нашим контролем, що тримуються нашими військами. А по-друге, а от завчора вона почалася і на південному фасі, тобто намагання там оточити. Оточення не буду, одразу кажу, у них нам не вистачить сил, але неприємності будуть і буде достатньо багато, треба готуватися і до втрати, і до просування, і захоплення противника нових територій, тому що вони підготувалися. Зараз їх на території України десь 90 тисяч, десь 40 з якраз зосереджені в зоні ВОЗ на вирішення завдань по оточенню наших військ, розгрому їх. І десь 20 на кордонах знаходиться в районі Валуйки, кажучи, Білгород-Валуйки, для того, щоб ввестися в якості оперативного резерву в тому місці, де буде успіх. Але треба розуміти, що, по-перше, не буде успіху, або принаймні не буде повноцінного успіху. Тому що російські війська деморалізовані, уявляють собою зборну солянку, яка погано взаємодіє одна між одним, тому що дуже різновидні сили та засоби зібрані. Вони крепко биті, у них немає настрою воювати, особливо і воно достатньо виснажені 6-ї або навіть 7-ї вже тижні війни, які там вже пішов. З іншого боку, наші війська потрепані, але наші війська боронять власну землю. І я думаю, що буде, і ми не збираємося чекати і не чекаємо, поки вони нас наступлять, а ми будемо лише оборонятися. Ми ведемо активну оборону, яка передбачає певні контрзаходи. І ті, хто дивиться за повідомленнями, на Харківщині звільнили такі населені пункти, взяли такі населені пункти, бачать, що наші війська активно контрнаступають. І це зустріч, часто це зустрічні бої або зустрічні дії військ з взаємним вклиненням, спробує підрізати тилове забезпечення, так далі, так далі. Ми діємо активно, ми не чекаємо в обороні, поки переможе враг чи відіб'ємо ми його. Це грандіозна бітва там точиться. Я думаю, що результат має бути десь 50-50. Частково вони вклиняться візьмуть, частково ми вклинемося, візьмемо. Але питання, нас не оточують, не розуміють. Але і ми їх не розіб'ємо, тому що сил не вистачає. А далі треба розуміти, що це останній оперативний резерв Російської Федерації. Все, що у них є, взагалі все прописом, все, що є каліграфічним прописом, від Калінінграда до Камчатки, все вже тут. Багато хто каже про російську мобілізацію, але зрозумійте, що ну, я до глядачів наших звертаюся, які на військовій справі не розуміються, але ж розуміються на здоровому глузді і на логіці. Росія може призвати 17 мільйонів осіб. Питання одне, чим їх озброювати, чим їх кормити, як їх постачати, на що їх сажати, на яку техніку. І що вони будуть діяти, коли вони отримують автомат або трьохлінійку, і їм скажуть, що треба їхати в Маратову Криму, де вже вмерли найкращі елітні підрозділи російської армії. У 1917 році такі мобілізовані, побоюючись їхати на фронт, зрозуміли, що простіше скинути батюшку царя, і скинули, аніж їхати помирати під німецькі пулемети і гази. І тому росіяни вже 4 березня під час засідання Ради Федерації, на якій було головне питання поставлено проведення мобілізації, відмовилися від цієї мобілізації. Зараз вони не можуть її провести. Вони зламають суспільний договір в Росії, який негласно існує, який полягає в тому, що зелені чоловічки воюють, якісь обізлічені, а ми сидимо на дивані і дивимося за їх успіхами. Самі воювати не хочемо, злізати з ними. Тому я пророкую росіянам стратегічну поразку, вона вже нанесена. Оперативна пауза, яка буде викликана тим, що резервів наступати в будь-якому місці вже нема. Завдання, які покладені навіть в другому етапі операції, не будуть виконані або будуть виконані лише частково. І далі вілка, так, відділка. Або вони переходять до оборони тих місць, які вони вже отримують, місць, скажімо так, тобто районів і територій, і будуть оголошувати якусь там Херсонську Народну Республіку, або що щось таке, або не оголошувати, а просто окуповувати, або вони відступають. Що буде? Буде залежати від кількості важкої зброї, яку нам надасть Захід, тому що у нас на одну людину, на один автомат зараз 6 осіб, які бажають воювати. У нас особового складу, який вже призваний до лав війська, набагато більше, ніж озброєння. А наступ
і контрнаступ – це набагато більш складний від бойових дій, ніж оборона, яку ми досі займалися. Для того, щоб перейти, треба накопичити величезну кількість ресурсів, зламати, зрештою, оборону противника. Зрештою, ми змінюємося місцями з росіянами, вони будуть оборонятися, хоча не наша територія, але менше з тим. І буде більш комфортна позиція, ніж ми, які будемо наступати. Тому звільнимо ми Донецьк, щоб звільнити Донецьк і Луганськ, нам треба, щоб зайшло озброєння дивізії на три, мабуть, таке, 1050 осіб важкої зброї, тобто 250-300 танків, 600-800 бойових броньованих машин, 200 одиниць важкої артилерії, ракетних військ, авіації, бажано ППО, яка буде прикривати це все наступаюче угруповання. А поки ми такого нічого не бачимо. Ми поки бачимо кількість озброєння в 10 разів, в 20 менше, ніж ми просили, і в 30 разів менше, ніж ми реально потребуємо. Тобто тут треба позбавитися ілюзій. Якщо ми зупинимо росіян, для нас буде величезна перемога оперативною вже, стратегічно ми отримали. Оперативно вони не зможуть далі наступати і не зможуть, навіть якщо вони всю Росію перешерстять і всю зброю зарано заберуть, не раніше, ніж через 2-3 місяці, а за цей час їх доб'ють санкції. Тому, мабуть, наступу вже не буде, а буде позиційна війна. Після завершення цієї битви, яка ще буде 2 тижні тривати, щонайменше. Позиційна війна, в якій у нас величезні переваги, тому що зеленка, тому що партизани, тому що у них постачання завжди було слабкою місцем Червоної армії, а зараз постачання по десятках і сотнях кілометрів ворожої території, така собі річ, тому що війська будуть стояти їх на місці переважно, ми будемо крити їх авіацію, артилерію, західну зброю, свою зброю, силами спеціальних операцій, всіма засобами і силами будемо добивати. І поступово, з кров'ю на зубах, але по міліметру ми будемо витягувати суперевагу на себе, і вони це чудово розуміють, насправді. А от звільнення Донбасу, тим більше Криму, це, по-перше, зовсім інша війна, Росія по-іншому буде її воювати. По-друге, а я не натякаю, можливо, за використання тактичної ядерної зброї, а тому що це коронна територія, з якими ми будемо битися. По-друге, тут навіть якщо ми будемо використовувати, складно. Чому? Тому що той самий Донбас, це 8 років окупації, там немає українського спротиву, там налагоджене постачання з російської території, там дуже коротке плечо постачання, яке так просто не переріжеш. Спроба взяти Донбас, навіть якщо надійде важка зброя, це 10-15 тисяч загиблих з боку Збройних сил України. Найкращих людей з величезним бойовим досвідом, які підуть попереду. Чи готові ми до цього? Це величезне питання. Саме тому президент поставив питання, що на 23 февраля вони мають зібратися, це однозначно, а що далі, можливо, референдум буде вирішувати. Але що ситуація швидко змінюється, президент вже каже, що ми готові воювати 10 років з росіянами, якщо вони упруться і не захочуть полишати нашу землю. Ну, значить, будемо добивати, поки не доб'ємо. Пане Олексію, а чи був якийсь шанс, інколи я таке чую, теж історію про те, щоб підірвати Керченський міст? Це теж це символ окупації, це символ злочину. І я кажу, ну, мабуть, вже не зараз, там, під час війни, ми розуміємо, наскільки вони укріплені. Але в ті моменти, коли б там була не така пильність, як зараз, чому не знищений оцей стратегічний об'єкт? Добре, що ви задаєте такі питання, тому що багато людей цивільних не розуміють, що таке міст. Будь-які міст будуються одразу так, щоб бути або вціліти під ударами, або швидко відновлені. Міст будь-який, навіть маленький через річку, це стратегічна споруда. І оце бої в Київщині, Сумщині, Харківщині, це все довели, коли ми зруйнували ці маленькі мости. І росіяни уперлися, і ми їх рознесли авіацію, артилерію діями наземних військ. Керченський мост – це величезна споруда стратегічного значення, яка збудована так, що навіть пряме потрапляння 10 ракет типу точка одночасно не виведе її з ладу або буде дуже швидко відновлена. Тому що вона одразу будь-який міст будується так, щоб його не зруйнувати, і в нього одразу інженерним шляхом на етапі ще конструювання закладуються спеціальні полості, ніші там для взривчатки, які в спеціальних місцях, і лише закладене туди спеціально підірване може вивести його з ладу, як зробив один героїчний сапер, який ціною свого життя генічевський підірвав мост, вже бачачи, що росіяни встигають на нього зайти, а він його лише таки мінував і отримав Герой України посмертно. Так от, питання в тому, що Керченський міст, я навіть думаю, що удар 20 бомбардувальник одночасно 10 точок не зруйнує, або принаймні він буде дуже швидко відновлений. Це перше. А по-друге, він дуже щільно прикритий, не зараз,
а щільно прикрити ще на етапі будівництва. Там розгорнути щонайменше дві зенітно-ракетні бригади, головним завданням якого є прикриття цього моста ще на етапі початку будівництва. Зараз, мабуть, це ще збільшено, це охорона. Там постійно чергують літаки військові противника, винищувачі, перехоплювачі. Там постійно чергує кораблі флота, які ведуть розвідку повітряної обстановки і забезпечують ППО як від ракетного озброєння, так і від авіації. Наші ракети не достають до моста, навіть якщо б ми захотіли туди вдарити, тому що точка має дальність лише 100 кілометрів. І це невирішуване військове завдання – зруйнувати Керченський міст, на жаль. Ми з вами вже не один раз говорили про морально-етичну сторону війни. Я все ще стою на своєму, що після того, що ми побачили в Бучі, в Ірпіні, те, що ми ще не знаємо, але вже відголоски Маріуполя з нашими людьми робили ці звірі. Ви завжди говорите про те, що ми цивілізована країна, на нас весь світ дивиться, і ми не можемо вчиняти, як вони. І тут, знову ж таки, це як історія з Маріуполем. Головою я вас розумію. Серце моє підказує, що за кожну вбиту дитину має бути вбитий, ну не знаю, дитячий садочок в Росії. За кожну зґвалтовану жінку має пройти стерилізація, не знаю, маленького російського, можливо, міста і так далі. Мені пригадується, одразу здається, у фільмі «Безславні ублюдки» у Тарантіна, вони там вирізали свастику у нацистів на обличчі. Хочеться, щоб ви сказали щось про сатисфакцію. Не про ту, яка буде. Не про те, що офіційно за статистикою Збройних сил України чи Генштабу 20 600 російських військових вже померли. А про те, що ми всі дуже хочемо помсти. Як ця помста виглядає для вас? І чи вірите ви у створення того самого органу, який там частково був анонсований, який буде шукати? Шукати цих злочинців, яким зараз там Путін якісь ордени і почесні звання видає, і так далі. Тому що цей біль, ну, недостатньо. Тут просто перемоги недостатньо. Тут треба щось більше. Ну, давайте. Значить, це чотирьох частин моя відповідь буде складатися. Перша відповідь – це те, що росіяни займаються зараз чистим сатанізмом в Україні. Ну, просто сатанізм. Нічим не прикритий, чистий, нерозбравний. А головне завдання сатанізму, щоб ми самі стали демонами, такими, як вони. І це буде чисто російська перемога. Навіть якщо ми звільнимо Маріуполь, і Крим і всі решта міста і захопимо Ростовську область, але станемо такі, як росіяни, ми програли, а вони виграли. Тому що вони нас перетворили на себе. Це найголовніша небезпека. Територію можна повернути, людей, на жаль, не повернеш, але набагато гірше стати такими, як вони. Друге. І я думаю, що ми маємо від цього утримуватися, а для цього треба зберігати європейські правила війни, які вироблені вже сотнями століттями війн і вироблені не високолобими академіками, а тими, хто воював під час війни, вони зрозуміли, що треба, як треба воювати, щоб виконати цілі війни, з одного боку, з іншого залишитися людиною і не втратити сам характер цивілізації. Власне, це битва цивілізації з варварством. Ми маємо залишитися цивілізацією. По-друге, моряки на Москві померли страшною смертю. Страшною. Як і більшість військовослужбовців росіян, 20 тисяч згоріли, обгоріли, заживо згорівши в БТРах, танках, там, під ударами нашої артилерії, вирізані спецназом, збиті в літаках. Це все страшна смерть, повірте. І мучені, якщо хочеться мучені, вони випробують на собі дуже-дуже багато. Різних самих, яких тільки хочете, можна упитися цією кров'ю і м'єстю, і так, помстою, і так далі. Тому що смерть військового зазвичай страшна. Особливо військові, які на бойовій техніці, зазвичай люди згорають заживо, і це, повірте мені, це дуже складно. Або задихаються, або щось таке, це не подарунок. Скажімо так. По-третє, значить, ми можемо скільки завгодно вбивати їх на полі бою і маємо їх вбивати, хоча правила ведення війни цивілізовані, встановлені десь 30 років тому, кажуть, що якщо ти можеш вбити 5, можеш вирішити завдання вбивством 5 осіб, не треба вбивати 25. Не можна. І третє, що стосується таких органів. По-перше, такі органи є. Вони вдало вирішували завдання, вже 8 рік вирішують по ліквідації винних там в різних речах. Чого ж там скривати, можемо про це казати. Це і Служба безпеки України, і Служба зовнішньої розвідки, і головне управління розвідки Міністерства оборони. І ОС багато чого може. Це спеціальних операцій, президент поставив завдання. Він сказав, що всі, хто персонально винний, всі у злочинах.
Бучі, Ірпінь, Гостомель, Маріуполі, багато-багато інших місць, Херсона, тому що там, де росіяни, там злочини одразу. Зараз керівник поліції Києва сказав, що Київщина сказав, що понад 1000 вбитих цивільних знайдено, і всі ці вбити в нелюдський спосіб. Тобто або після зґвалтування, або після тортур, знущання і так далі, і так далі. І персональний склад встановлений, в багатьох місцях встановлюється. І тут два шляхи. Перший шлях – це міжнародні суди, які працюють, і працюють не для галочки, повірте, я знаю, як вони працюють. Ірина Венедіктова про це казала пані генеральна прокурорка. А по-друге, якщо не вдасться закликати до правосуддя, цитую президент, тобто міжнародне співтовариство і правосуддя не спрацює, спрацює інше. Але жодна людина безкарно не залишиться. Навіть якщо це займе 20, 30, 40 років. І вони це знають, вони бояться. Пане Олексію, наостанок вже запитаю про, можливо, про таку загальну цензуру і інформаційну політику. З 24 лютого в нас дуже круто, справді, спрацювала військова пропаганда. Мені це дуже подобається. Те, як ми нищимо росіян, те, як в нас народжуються меми, легенди, і це все працює дуже круто. Але у той же час в нас дещо забрали шматок свободи. І я думаю, що ви розумієте, про що це. Це, зокрема, і про всі канали, які ототожнені. Як ви на це дивитесь, що в цьому є із сильних сторін? І чи не втрачаємо ми від одноголосся можливість якоїсь альтернативної інформації, альтернативних поглядів? І як довго може працювати ця машина? Тобто, з одного боку, ми нищимо ворога, в нас є дуже продумана чітка стратегія, але з іншого боку, свобода слова є свободою слова. Ну, по-перше, по воєнному стану вводиться воєнна цензура. Наслідки її ми бачили, наведення воєнної цензури, коли там репортаж з військового підприємства, а потім туди прилітає російська граната, ракета, ні одна, гинуть люди, і втрачається військова техніка. Це ж випадок знаменитий з київським заводом, а я знаю щонайменше 5 таких випадків до цього, які просто не стали достоянням широкого розвитку. Чи було вірним рішенням не вводити цензуру, не знаю, тому що я би ввів тут військову цензуру, але я так розумію, я не знаю подробиць, але я розумію, що завладала думка про те, що ми маємо зберегти свободу слова, можливість критикувати навіть владу або один іншого. Тобто не захотілося узурпувати, скажімо так, інформаційний простір або обмежувати. А з іншого боку, ми маємо заборону каналу 5 «Еспресо Прямий». Це не моє рішення. Я би вчинив інакше, можу вам сказати. Але ми маємо те, що маємо, і люди, які це зробили, зокрема, я думаю, Національний комітет з телебачення та радіомовлення, а також Рада безпеки України, мають пояснити, чому вони це зробили. Я можу навести свою думку на цей рахунок, можу навести приклад, коли я давав інтерв'ю, часове, годинне інтерв'ю каналу «Прямий», десь тижня 3,5 тому. І мене годину розпитували про всякі такі речі, як ви зараз, і цитували постійно, тоді про перемови небагато шлося. Журналістів я не знаю, але якісь нові обличчя, але мене постійно питали, наводили російські, висловлювали російських представників. Я не витримав, зупинився і кажу, ребята, ну так, при всій повазі, навіть в довоєнні часи, якщо ви даєте думку когось, ну, ви маєте дати за журналістськими канонами, за етикою, дати висловлювання відповідно його опонента, тобто від воєнно-політичного керівництва України або там представників міжнародних організацій. Але всі звинувачення, які кидали Лавров, там інші представники щодо ми здаємо Україну, пам'ятаєте цей наратив на перемовинах в Білорусі, а потім в Стамбулі. Ну, за годину я не отримав журналіста від жодної цитати, яку я мог би прокоментувати від представників української влади або міжнародного співтовариства, лише російські наративи. Я питаю, чи не вважається вам це діями проти національної безпеки в інформаційній сфері? Тому що нескінченно цитувати представників ворога, прямого ворога, і зараз агресію веде проти України, вбиває Бучі, вбиває Маріуполі, це якось перебір. На що мені відповіли ці поважні люди? Вони відповіли, що а ми власне не віримо. Тому доводиться цитувати Росію. І ось тут, можливо, у Ради національної безпеки і оборони були підстави якось цим впоратися. Я не знаю, чи достатньо була проведена прояснювальна робота, чи вдалося якось там порозмовляти з тими, хто
журналістам, які дозволяють собі такі речі під час війни, або редакторам, які заохочують таку редакторську політику, я про це не знаю. Але я вам навожу, можливо, на особистому прикладі, що я, ну, був дуже здивований, якщо не сказати роздратований, тим, що відбулося зі мною під час прямого ефіру напряму. Ну, я, направду, не бачила цього ефіру, я пошукаю, спитаю у редакторів, про що йде мова. Він у мене навіть на каналі десь є, я можу дати вам, не зіслати, але я думаю, що ну, зовсім безпідставно таке не робили. Чи варто було настільки крути засоби, як пряму заборону, застосовувати, не знаю. Я думаю, що вони мають надати пояснення. Знаєте, я інколи вас слухаю, ну, от враховуючи, що все ж таки ваше місце роботи – це Офіс Президента, і ви відкрита людина, ви готові до будь-яких питань. І от ви самі, власне, пригадували, що ви не працювали до 24 лютого фактично в Офісі Президента. Да? У вас там були розбіжності, ви їх там по-своєму коментували. Чи не здається вам, що ви як людина, які, в принципі, в хорошому сенсі все одно з ким спілкуватися, все одно які питання перед ним, вам не треба з чогось читати і у когось перепитувати, що сьогодні ви велика, дуже потужна ширма для Офісу Президента? Тому що, як ви кажете, Маріуполь коментуєте ви, негативну інформацію розповідаєте ви на себе все забираєте, а потім, ну я не знаю, ймовірно, да, там закінчиться війна і вам скажуть, Олексію, ти був класним, ти все зробив, дякуємо, ти вклав свою роботу в нашу перемогу, але тепер знову ми красавчики, а ти там шукаєш собі іншу роботу. Я не працюю в Офісі Президента, я поза штатом. Я не отримав зарплатню і не є штатним співробітником. Це мій вклад в нашу загальну країну, в нашу загальну перемогу. До речі, загальну, тобто і Еспресо, і прямого, і П'ятого каналу, і всіх тих людей, які називають мені Люсінкою, і пишуть, я парахабот, а Люся чмо. І пишуть зараз в коментарях, ви це все розумієте, я про всіх піклуюся, для мене нема зеленоботов, парахаботов і так далі. Зачекайте, тут написали моя вподобайка Арестовичу. Я хочу сказати, що я як старший офіцер Збройних сил України, я давав присягу захищати весь український народ поза місцем роботи, власним, поза їх відношенням до мене персонально, і третє, поза їх відношенням до моїх роботодавців, і поза будь-якими політичними, расовими або іншими релігійними вподобаннями. Ви всі можете кричати, що я негодяй, а я буду все одно вас захищати, тому що я давав військову присягу народу України. Як би він не ставився до мене, і так далі, Для мене це принципово. Я ще раз хочу нагадати, що не я приймаю рішення Офісу. Не по військових питаннях, не по політичних, не по гуманітарних і так далі. Друге, я вчинив би іначе з телеканалами, я б залишив їх на віщання. І найкращим доказом цього є, я б провів роботу з редакторською групою, власниками, можливо, щоб пояснив, що таке військова цензура, як можна, як не можна, що розпалювати, що в мене є дані або контент-аналіз, який вказує, що ви в межах політичної критики або там журналістської діяльності прийшли за певні червоні лінії, які вже не правлячу силу. Тирання, ти не офіс, а завдають шкоди національної безпеки, а я можу навести ще такі приклади. Але я можу сказати, що як сам факт того, що я зараз з вами спілкуюся і регулярно включаюся на прямий, по-моєму, достатньо моє особисте відношення показує. Так, я так тому і кажу, що ви що якась стосується, унікальна що стосується? Одиниця одного організму Офісу Президента, хоча ви кажете, що ви там не працюєте. Я працюю в офісі, але я поза штатом. Тобто це на громадських засадах. Я допомагаю офісу не як офісу, а як ставки Верховного Головнокомандування. Розумієте, як офіцер ставки Верховного Головнокомандування. Що буде після війни, ми ще подивимося. Що стосується, Олексій, ти більше не нужен, я можу вам відкрити страшну таємницю. Я не знаю, чи повірите ви чи ні, але я ніколи не брешу. Я знаю, що ви це важко повірити. Так от, я можу сказати, що за півтора роки офісу мені не поставили жодного завдання. Мені надали статус, а всі завдання перед собою ставлю я особисто і вирішую особисто, тому що я вмію це робити і роблю так, як вмію. Мене ніхто нічого ніколи не просив. Розумієте? Сказав, Олексій, от цей статус, роби, працюй. Все. І саме так відбувається зараз. Я все, що я роблю добровільно, сам собі визначаю фронт робот, обсяг, взаємодію організовую і так далі, і так далі, і так далі. Хоча цих робот набагато більше, ніж просто спілкуватися з медіа, повірте. Тому офіс мені скаже, Льоша, ти виповнив завдання, гуляй. Зі мною не можна так розмовляти. Я визначаю, де я гуляю і що я роблю, розумієте? Ось і все.
Я думаю, що це велика розкіш зараз бути самостійною одиницею, яка справді сама собі вирішує, яке в нього буде майбутнє. Тож давайте тоді ви загадаєте, що це буде майбутнє в дуже потужній, вільній і переможній країні. А де ви будете вже після війни? Чи це буде офіс президента, чи будь-яка інша робота? Хай вона буде найкраща, але головне, щоб саме в такій країні, правда? Добре. Я вважаю, що ми вибрали право на щасливе майбутнє. От Україна в певному сенсі була країною без майбутнього, принаймні не було картинки майбутнього до війни, а вона визначає, насправді, в індивідуальній психіці, в колективній, вона визнає, майбутнє визначає, яким буде сьогодення і так далі, і як дивитися на минуле. Так от зараз ми вибрали, ми нація номер один українців, які приїжджають, мандрують світом, зустрічають як богів, які спустилися на землю. За нас всі, ми найбільш популярна країна, найбільш популярний паспорт. Я думаю, що ми кров'ю вибрали право на дуже велике майбутнє. Я очікую, наприклад, і хочу, і сприяю культурному вибуху. Мене цікавить культурний вибух після цієї війни, вибух, який дасть і без того дуже красивий і такий, ну, класної української культури, ще додатковий драйв. От я цього очікую, мене це непокоїть. А хто до нас буде, які завдання буду виконувати, ми подивимося. Я своє завдання обрав 18 років, коли дав військову присягу, де написано «Служу народу України». Дякую вам, Олексій, дякую за цікаву і відверту розмову. І сподіваюся, що ми традиційно будемо з вами так час від часу зустрічатися і в ефірі каналу «Прямий», тому що завжди є про що нам з вами поговорити. Я дякую вам. Дякую за увагу. Дякую за можливість.